Як вирішать, так вирішать. Просто наразі, мабуть, ще немає сенсу про це запитувати, бо не дізналися про те, як це виглядає зсередини. Безумовно, те, що подають на ці законопроекти або подібне, і люди читають, безумовно, у всіх початково буде негативна думка. Я в цьому майже впевнена. Бо ні в кого не викличе позитивних думок новина про те, що в них можуть забирати майно. У нас зараз є Дія, є все, тому я вважаю, що видавати повістки у електронному вигляді це все-таки має сенс на своє життя. Але, наприклад, електронному виді як? Якщо це буде електронна пошта, я на електронну пошту захожу там раз на рік, коли мені там треба там якесь там підтвердити там свою там реєстрацію. Все. У мене серце кров'ю обливається, коли гинуть молоді хлопчики, ви розумієте, а от мені 66 років, і мене звільнили, кажуть, старий, за законом полковник душесідівся, а в душесіді 5 по року міністр оборони, а мені вже 66. Ну я в чудовій формі, я би сам би хотів би мобілізуватися, от хожу, зараз намагаюся, в Росії до 70 років полковники служать, а у нас, от бачите, і людей не вистачає, і от мобілізацію все це робить. Дивіться, яка річ? В принципі, це конституційний обов'язок кожного громадянина захищати нашу державу. Повістки повинні видаватися у всіх виглядах. Треба тебе захищати країну, а що робити? Хто повинен це робити? Ну, чоловіки. Треба мотивувати людей. Ну, я військовий, я не знаю, як це зробити на даний час. Треба достукатися до серця кожного, щоб вони зрозуміли, що якщо вони не підуть, резерви закінчаться і буде печально все. Та я вже старий, в принципі, для таких змін, тому саме ці зміни мене не чіпають. В якоюсь мірою згідна з тим, що депутатів треба також, ну хай може не на нуль, але все-таки треба, щоб вони теж побули там, щоб вони відчули це, тому що так на відстані. А як може країна заохочувати, щоб заохочувати захищати державу, щоб не було у нас ухилянців? Важко сказати. Ну, тільки не матеріально. Краще б, напевно, залишила такий вік, який був. Тобто 27? Так. А скажіть, чи треба, на вашу думку, карати ухилянців? Ну, всі ми люди, не знаю, якось шкода їх, звичайно. Але також розумію, що і інших потрібно замінювати на фронті.